постанови Кабінету міністрів. Вони без тендера, завдяки рішення обласної комісії ТПНС, вони мають отримати газ напряму, по прямому договору, фактично з газом, це дочірньою структурою. І в Україні 12 тисяч суб'єктів таких. Перші, які прийшли, 250, які підтвердили Житомир, житомирські школи, але ми тільки вчора дали тепло в деякі наші садочки, бо процедура, яка була передбачена постановою, і всі інші переговорні процедури, все це затягнули, і тільки вчора ми в деякі садочки дали тепло.